Їх іменами названі вулиці Тернополя. Їх біографії друкують численні видання. Та що знаємо про них справжніх? Цікаві факти з життя відомих людей, історія і таємниці вулиць, які нагадують нам про славетних сьогодні у циклі програм «Вулицями славетних». Дивіться на телеканалі ТВ4 з 8 липня до 1 вересня щодня. В рамках проєкту «Файне місто Тернопіль» до Дня міста цикл програм «Вулицями славетних». Програму представляють архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Досвід та професіоналізм понад усе. Товариство «Галичина Ласунка». Тернопільський виробник морозива під торговою маркою «Ласунка». Краще морозиво на різний смак.